От Харків починається з букви Х. От, на жаль, у нас цей місті робиться через ту саму літеру, розумієте? От в Харкові все через Х. І вона тому у нас є пісня така, найкраще в світі місто починається з Х. Але насправді ми співаємо про ваші міста. От я бачу дуже багато прапорів. Ви кожен приїхали зі свого міста, і в нас в всій країні зараз все починалось до цього з Х. Ну іди там, Жей, іноді там, СП там. Тарас, заспокойся, зараз покажу. Але тепер так, спеціально для Тараса. Тарасе, будь уважним, я тобі показую йолку. Я вас чую, поїхали. Найкраще сьогодні місто починається з Х. Починається, а потім перший клас та останній дзвінок. Перша цигарка, перше пиво, ковток. Казала та дівчина, яку я кохав. Найкраще в світі місто починається. І це Харків, це місто Харків. Це Харків, це місто Харків. А потім перший клас та останній дзвінок. Перша цигарка, перше пиво, ковток. Казала та дівчина, яку я кохав. Що краще в світі місто починається з Х. Багато різних міст, вони кличуть мене. Але у світі є різний момент. Тут вулиці шумлять, а лопань тиха. Для мене краще місто починається з Х. І це Харків, це місто Харків. І це Харків. Допустимо, я повідомляю, що чат я тільки переглядаю іноді та баню тролю, а читаю я social stream. Катя Дубовая пише, що ялинка дуже гарна в цьому році, я погоджуюсь, мабуть, найкраща за всі роки. Чорей 12. Я теж сподівався, але що зробиш? Маємо, що маємо. Дуже дякую вам. Ми хотіли привезти вам подарунок під ялинку нашого мера, але у нас був зайнятий багажник. І нарешті, Тарас. На все добре. Слухайте, фантастика. Давайте привітаємо. Папа Карло, Харків! Класний, прогресивний, розумний Харків, без Добкіна і без Керніса. Слухайте, ну це приємно, бо ми знаємо насправді, наскільки це чудове місто. Богдан, там єдине, багато що, людей пише, що в них пригальмовує трансляція. Можна щось зробити? Двома дядьками. От. Ну, це ж тимчасово, знаєте. Рік туди, рік сюди. Шкода, звичайно, що вони тормозять повноцінний прогресивний розвиток цього інтелектуального міста, насправді великого і прогресивного. Але прийде час,
і все буде добре. Головне, що там є гарні люди, правильно? Харків'яни, дякуємо, ми знаємо, що ви тут є. Шановні друзі, перед тим, як надати слово, я дуже прошу, потрібно терміново 120 активних хлопців-дівчаток, ну там плюс-мінус тих трошки, в основному молоді хлопці і дівчата, можна навіть більше дівчат. Інга, я читаю дівчата, не чат, я повторюю ще раз, я читаю social stream. Беруть з собою хлопців, прапори України, українські пісні співають і підходять куди? До речі, для тих, хто дивиться на нас, нас ретранслюють багато ресурсів. На всіх інших чату ви не бачите і не можете стати дописувачем. Якщо ви хочете писати в чат, заходьте на сайт спільно.tv, там є і картинка, і чат. На 18 годину. Всі почули, так? Дівчата, я не бачу вашої активності. Побігли до головпоштамту, а хлопці самі за вами потягнуться. Я знаю. Вони подумають, куди ці дівчата, куди заваять за ними, давай. І так і все піде. Тому давайте. А ми їх привітаємо. Бачите, пішла молодь, пішла. З квітами пішла, красиво пішла. Молодці. Оце я придумав. Тепер всі, хто виконує наші великі завдання, люди ще їй дякую кажуть і аплодують їм. Оце нормально. Шановні друзі, як тепер кажуть, більше до справи. Тут поруч в мене наш активіст великий, патріот Олександр Данилюк. Я прошу його до слова. Шановні друзі, я щойно прийшов з слідчого управління Служби безпеки України. Службою безпеки України порушена кримінальна справа за статтею 109 частиною 1 за насильницькі дії, спрямовані на повалення конституційного ладу та захоплення державної влади. Зараз ми стоїмо тут, слухаємо пісні, нас розважають виступи різних людей, а в цей час режим активно готується до того, щоб почати посадки організаторів і учасників нашого Майдану. Сьогодні вже збираються документи, підшиваються справи, беруться відеоматеріали для того, щоб після того, як цей Майдан закінчиться, розпочати репресії проти його найбільш активних учасників. Ви маєте бути свідомі того, що цей режим не змінився і не зміниться ніколи. Він не став добрішим. Через те, що вчора або сьогодні ми не побачили тут знову Беркут з кийками і внутрішні війська, це не тому, що щось змінилося в голові у Віктора Януковича, а просто вони вирішили використати іншу тактику. Вони вирішили взяти нас на ізмор. Вони вирішили, що ми підемо звідси самі. Я хочу запитати, ми підемо звідси самі? Я хочу запитати, ми готові залишити на посадах людей, на руках яких кров наших співгромадян? Я хочу запитати, ми готові просто прийняти якісь незрозумілі відставки Попова, Сівковича і якихось другорядних персон? Скажіть, будь ласка, хто винен в тому, що відбувається в країні? Ще раз! Ще раз! Ми знаємо прізвище цієї людини. Це Янукович, так, друзі? І ми тут, тому що ця Тарас, людина, раді яка незаконно всім, до речі, обіймає останні три ну, раді всім підход, буду радий тебе бачити. До речі, України, якщо тут є на Майдані ваші друзі, знайомі, український народ, так? Діти, можливо, жінки, вчора не важливо, ви хто, будь-хто. До вибори на п'яти ви можете їм зателефонувати, кукура. Нехай шукають бачили, нас біля пам'ятника Либіді та братам. І вони зможуть вам в прямому ефірі передати привіт, побажання, сказати будь-що. Ми надаємо слово будь-кому, хто того бажає. Українських громадян. В Київській області регіонал Бадаєв набрав 60%. Ви вірите в це? Вчора наші активісти, я особисто, затримували десятки фальсифікаторів і передавали їх в руки міліції. Але міліція нічого не робила.
вони випускали їх назад. Більше того, в другій половині дня, коли стало зрозуміло, що ми перешкоджаємо нахабним каруселям, вони почали їздити в супроводі співробітників міліції, для того, щоб ми не мали можливості блокувати дороги і припиняти їхні злочинні дії. Вони не змінилися. Вони в 2015 році, якщо ми звідси підемо без відставки Януковича, просто прийдуть і поставлять нас перед фактом, що він виграв. І тоді, коли по 109-й частині першій найкращі з нас будуть сидіти по тюрмах, невідомо, чи зможемо ми зібратися знову. То стоїть питання, чи треба нам збиратися знову, чи треба вирішити питання вже зараз і тут. Зараз і тут. Зараз. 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 Ми пам'ятаємо, що головним євроінтеграційним гаслом залишається «Зека! Зека! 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 Ми не віримо їм. І ми підемо звідси тільки за умови призначення чесних і несфальшованих виборів президента України. Так, друзі? Сьогодні ми гарно укріпилися. Сьогодні в нас справжні небутафорські барикади. Сьогодні в нас тисячі людей в самообороні. Але в книзі «Мистецтво війни» в Великому китайському трактаті було написано, що не можна виграти війну, захищаючи цитадель. Ми повинні починати наступ. І для цього нам повинні сформуватися не загони самооборони, а штурмові загони. Так? Ми маємо почати наступ. І ми відвоюємо спочатку наше місто, а потім нашу країну. Метр за метром. Так? Слава нації! Дякую. Так, шановна громадо, понеділок, ми закликали, що понеділок важкий, сподіваємося, що люди прийшли, прийдуть, а ви і прийшли все ж таки. Тому давайте подякуємо кожен, хто свідомий, хто відгукнувся вчора після цієї святкової неділі, де дійсно тут було нас знову понад біля мільйона, ну не буду там цифрами якось говорити, але насправді весь Київ був в людях. І питання не в тому, що як тут було. Тут було вщент все забито і ще багато людей по Києву і по всій Україні. Але насправді ми казали, що дуже важливо, щоб і понеділок, вівторок було тут людей. Слава Богу, ви є. Дякуємо вам. Ще хотів би, щоб ви подякували нашим волонтерам. Яким, як тільки ми кажемо, будь ласка, потрібні волонтери на то, всі відгукуються. От я зараз теж прошу, щоб, як кажуть, ну, молодь, не володь, то не має значення, прийшли бажаючи до профкому, ну, до нашого центрального штабу, там потрібно для різних, як кажуть, різної допомоги. І чай робити, і на кухні бути, і нашим медикам допомагати, і в оточенні всього, ну, інфраструктури всієї. Там є координатори, які розкажуть, кому що і потрібно допомагати. Будь ласка, підходьте, записуйтеся. Дякуємо шановним волонтерам. Ну, як кажуть, хочеться вже ствердної, гарної пісні, так? Такої округлої, величної, сильної, так? Добре, щось отак. А будете співати? Дивіться, що ви співали. По-перше, дівчата, вони мліють від цього голосу, а чоловіки якось починають так округліше робити гортань свою і теж підспівувати, робляться такими. Шановні друзі, вчора Василь Лазарович прекрасно співав гімн разом з пікардійською терцією, наживо, акапельно, і відчувалася ця природа українського голосу, мелосу.
Тож зараз ми маємо можливість послухати його декілька пісень, поспівати разом і погрітися. Василь Лазарович! Дорогі друзі, доброго вечора. Ви знаєте, я котрий день спостерігаю за прекрасним актором Євгенієм Ющуком. Це людина, яка віддає себе українському духу. Це людина, яка віддає себе службі українському народу. Скажіть йому, будь ласка, молодець! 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 Євгеній Ніщук – це саме уособлення українського театру і майбутнє українського театру. Тому, Женя, повір мені, бачиш, люди тебе люблять. І це є найвище признання будь-яких продажних гонорарів. Тому що зараз, знаєте, діляться артисти на тих, хто продається, хто не продається. Я вважаю, що артист не має права продаватись, тому що йому талант дається Богом. І він повинен завжди бути виключно з ким? З народом. Правильно чи ні? Саме в Україні, на цій прекрасній сцені, повинна лунати день і ніч українська пісня. Тому що саме тут б'ється українське серце. Саме тут зібрані справжні, свідомі українці. Саме ті українці, які хочуть жити в квітучій, багатій, щасливій державі. Я дякую кожному з вас. Я би хотів, щоб ми разом з вами виконали відомі вже для вас пісні. Це ті пісні, які стали класикою. Я нічого нового співати не буду. Але це ті пісні, які будуть жити століття. Тому що вони пройшли віки. Вони народилися в наших серцях і вони живуть в наших думках і в наших душах. Тому я би хотів виконати першу свою пісню. Це моя одна із улюблених пісень. Я її оголошувати не буду, але ви з перших слів, я переконаний, будете її разом зі мною співати. Музика.